Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Успіхи наших земляків на всеукраїнських змаганнях легкоатлетів і кубковому турнірі бодібілдерів. Вихід шосткінського боксера Максима Галінічева до фіналу Європейського молодіжного чемпіонату. Медалі наших лучників на командному чемпіонаті України в Новій Каховці. Молодіжний фестиваль у здоровому тілі «Здоровий дух», матчі на футзальних майданчиках і футбольних полях України за участю команд Сумщини. От про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка, я нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Восьмий за ліком київський міжнародний напівмарафон у рамках серії змагань під егідою «Нової пошти» відбувся 22 квітня. Зібрав він традиційно не лише величезну кількість учасників, які, крім основної дистанції, змагалися ще у кількох номерах програми, а й гурт атлетів, як українських, так і іноземців, здатних покращити рекорди цих змагань. У жінок він дорівнював година 13 хвилин 55 секунд і з 2016 року належав українці Анні Носенко. А тепер рекордним став результат переможниці студентки Сумського державного університету донечанки Вікторії Калюжної, яка у боротьбі зі співвітчизницями Юлією Шматенко і Дар'єю Михайловою, а також кеніякою Маріон Джапкуркуй-Лімо, спромоглася відірватися від останньої після 15 кілометрів і поліпшити цей результат на 12 секунд. У кеніяки Калюжна виграла хвилину і 8 секунд. А от у чоловіків перші дві позиції підсумкового протоколу посіли африканці – ефіоп Анбеса Ленчо і кенієць Ніколас Макау. Перший став переможцем вдруге поспіль, покращивши свіжий рекорд київського напівмарафону – 1 година 2 хвилини 56 секунд. Макау програв йому лічені 2 секунди. На третьому і четвертому місцях українці Роман Романенко і Дмитро Барановський, а уродженець Білопілля Дмитро Лашин фінішував з шостим результатом – 1 година 12 хвилин 21 і 8 десятих секунди. Наприкінці минулого тижня одеський стадіон «Динамо» прийняв учасників фінальних змагань української гімназіади з легкої атлетики. Збірна Сумщини серед школярів 2001-2003 років народження порадувала першим місцем у командному заліку серед команд 20 областей України. Чемпіонами гімназіади стали охтирчанин Олександр Карпенко у бігові на 100 метрів 10,9 секунди, сумчанин Вадим Дунь у бігові на півкола 22,6, а також збірна області у естафеті 100, 200, 300 і 400 метрів, у складі якої, крім названих мною атлетів, бігли також Олександра Гринь і Гліб Воблий. І додам, що у активі наших земляків ще 6 срібних і 7 бронзових нагород. Понад 100 атлетів з 6 районів Сумщини взяли участь у змаганнях з легкоатлетичного кросу, присвячених пам'яті легендарного Володимира Куца, які відбулися на батьківщині дворазового олімпійського чемпіона Мельбурна у селі Олексиному Тростянецького району. У бігові на 500 метрів серед дівчат 2005-2007 року народження найшвидшою стала криловичанка Єлизавета Стожок – 1 хвилина 45,5 секунди. У юнаків цього ж віку перемогу на цій дистанції святкував охтирчанин Микита Маслюк – 1.37.3. Його землячка Владислава Гущина виграла змагання 15-річних дівчат на дистанції 1 кілометр 3.37.3, а у юнаків цього ж віку відзначився романчанин Дмитро Богословець, який ледь не розміняв 3 хвилини – 3.02.9 секунди. Дівчата старшого віку теж бігли 1 кілометр, краще тут конотопчанка Анна Хвардієва, з результатом, який поступається молодшим – 3.38.3. А 17-річні юнаки долали 3 кілометри, і переможцем став сумчанин Сергій Пташенко – 11 хвилин 1,6 секунди. У дорослих чоловіків, які змагалися на дистанції 6 кілометрів, найшвидшим виявився кроловчанин Костянтин Тельнов – 20 хвилин 35 секунд. На жаль, вояж підопічних Володимира Хавкіна з тенісної академії до Києва на матч з «Фортуною» у рамках плей-офф клубного чемпіонату України з настільного тенісу минулої суботи завершився розгромною поразкою 1-4 для сумчан. Тож на сьогоднішній день перед заключним туром на чолі чемпіонських перегонів полтавська ТТ «Тіам» з 9 очками. У сумчан і «Фортуни» по 8 очок, чернігівський «Пас Авто», з яким наші академіки зіграють на виїзді 13 травня, замикає квартет кращих команд української чоловічої суперліги. Однозначно сказати, хто ж здобуде чемпіонські медалі і як виглядатиме конфігурація призерів, не може навіть дельфійський оракул. Все залежатиме від того, як зіграють кияни і полтавчани, і не лише кому дістанеться перемога, а й з яким співвідношенням виграних і програних партій. Це, звичайно ж, за умови перемоги тенісної академії над чернігівським «Пас-Авто».
Тож чекаємо до 13 травня і тримаємо кулаки за нашу команду. «26 квітня в Тель-Авіві починається чемпіонат Європи з дзюдо. У складі української команди двоє представників СумДУ. Майстер спорту міжнародного класу, студент Державного університету, кращий атлет Сумщини 2017 року Артем Хомула, який змагатиметься у ваговій категорії 73 кілограми, а також аспірантка Державного університету Анастасія Турчин, яка представить українську збірну у вазі 78 кілограмів». Шосткінський боксер, чемпіон Європи серед юніорів Максим Галінічев, який посів друге місце у рейтингу «Спортивна особистість Сумщини 2017 року» серед представників олімпійських видів спорту, у вівторок став фіналістом молодіжного чемпіонату Європи, який приймає італійське містечко Росетто. У напівфіналі вагової категорії 56 кілограмів вихованець заслуженого тренера України Нікандра Руських, а нині підопічний заслуженого тренера України Володимира Віннікова і Богдана Дмитренка, не залишив шансів албанцю Камілі Мухамету. Тож він вже як мінімум срібний призер європейського молодіжного чемпіонату. Продовж 5 днів у Харкові тривав чемпіонат України з хеквондо у всіх вікових групах. У такому форматі національний чемпіонат відбувся вперше і зібрав він понад 1700 атлетів з усіх регіонів України. Чемпіонами стали Аліса Павленко і Валерія Дєхтярьова серед дівчат у категоріях відповідно 40 і 44 кілограми. Тимур Матвієнко зі сріблом серед юнаків вагою до 52 кілограмів. Бронзові медалі національного чемпіонату здобули Ярослав Покотило 54 кілограми і Олександр Хоменко 63 серед чоловіків, а також Євгенія Бокатова у вазі 29 кілограмів серед кадетів. Минулої неділі у Харкові відбувся розіграш Кубка України з бодібілдингу і фітнес-бікіні. Після успішного виступу в Івано-Франківську в розіграші Кубка Карпат декаду тому наші атлети порадували високими місцями і на подіумі в першій українській столиці, ставши четвертими у командному заліку. Максим Черненко відзначився перемогою серед бодібілдерів вагової категорії 85 кілограмів, а у абсолютній категорії посів четверте місце. У парі з Юлією Манайлович, яка виграла змагання у бодіфітнесі до 165 сантиметрів, а також у абсолютній першості, він став переможцем і у змаганнях з парного бодібілдингу. Крім того, срібні нагороди дісталися Олені Пушніній і Олені Глазун, які виступали у фітнес-бікіні відповідно до 165 і понад 165 сантиметрів. Тетяна Шептун трішечки не дотягла до бронзи, і вона четверта у бодіфітнесі. Її тезка Поладіч стала восьмою у категорії бікіні до 169 сантиметрів. 10 днів пройшло після нашого удачного виступлення на Кубці Закарпаття. И таким же составом мы поехали на 50-й юбилейный Кубок Украины, который состоялся на этих выходных в городе Харькове. Для нашей команды это был, наверное, самое удачное выступление, потому что насколько сильная была команда, что в каждой категории мы взяли золото. Это бодифитнес, первое место Юлия Манулович. Прекрасно выступила, она зачислена в сборную Украины. Будем готовиться на чемпионат мира по бодифитнесу. Черненко Максим стал первым по бодибилдингу до 80 кг. Глазун Лена заняла второе место в категории бикини, где было свыше 15 человек. Достаточно была очень сильная категория. Это впервые эта номинация была представлена на чемпионате Украины. Потом Шептун Таня хорошо выступила в номинации Body Fitness, тоже достаточно серьезная категория. И Пушнина Елена заняла второе место в категории бикини, где тоже было достаточно много участников. Категории были очень тяжелые, очень серьезные, была достаточно сильная подготовка. Но это был один из самых крутых турниров Украины. Ну и мне приятно сообщить то, что моя сборная и Максим Черненко, и Глазун Елена попали в сборную Украины. Будем готовиться на чемпионат мира, который пройдет в Испании. Это достаточно серьезный результат, и мне очень приятно, как президенту федерации, как тренеру, как человеку, который всю свою жизнь посвящает бодибилдингу и этому спортивному красивому виду спорта.
Командний чемпіонат України зі стрільби з лука відбувся у Новій Каховці, зібравши на стрільбище 170 атлетів з 12 областей України. У чоловічих особистих змаганнях студент СУМДПУ імені Макаренка Іван Кожакар у боротьбі за бронзу перестріляв 6-4 випускника цього ж навчального закладу – сумчанина Владислава Лисняка. У жінок краща молода спортсменка Сумщини минулого року Євгенія Чібісова зі сріблом, поступившись 3-7, львів'янці Катерині Соколенко. А студентка педагогічного університету Ірина Хочина з таким же рахунком програла бронзовий фінал Софії Новіцькій з Черкас. Наше чоловіче тріо Артем Овчинников, Валентин Куций, Вадим Босенко і жіноча збірна Євгенія Чібісова, Ірина Хочина і Анна Віхрова святкували перемоги у командних змаганнях. А друга чоловіча збірна Сумської ШВСМ Олександр Скачок, Микита Шишкін і Владислав Лісняк – срібні призери командного чемпіонату України. Баскетболісти Сумського державного університету у понеділок 23 квітня зіграли з харківським НТУ ХПІ домашній матч заключного туру чемпіонату студентської баскетбольної ліги України у дивізіоні «Слобожанщина». Виграли його харків'яни 73-71, але враховуючи той факт, що виїзний матч для сумчан завершився з рахунком 97-95 на їхню користь, прийнято рішення зіграти додатковий поєдинок. За жеребом господарем цього матчу будуть сумські політехніки, а відбудеться він орієнтовно 12 травня. Гандбольна команда Державного університету у рамках першості України у вищій лізі зіграла з Дніпровським УДХТУ два виїзні матчі і обох перемогу святкували дніпряни. Але якщо у першому перевага господарів становила 5 м'ячів 26-21, то повторний матч завершився розгромом гостей 37-16. З 9 очками команда Максима Кунпана на 4-му місці в турнірній таблиці, відстаючи на 4 очки від своїх кривдників дніпрян і на 5 очок випереджаючи юнаків з дубля запорізького «Мотора». Спортивний комплекс навчально-наукового інституту фізичної культури педагогічного університету минулої неділі прийняв учасників фінального етапу 4-денного молодіжного фестивалю «У здоровому тілі – здоровий дух». Його організаторами, крім кузні спортивних кадрів Сумщини, стали управління молоді і спорту обласної державної адміністрації, спортивний клуб «Чемпіон», обласні федерації «Сумо» і «Вільної боротьби», віце-президент останньої, майстер спорту міжнародного класу Юрій Голуб, був, до речі, ведучим цього спортивного свята. Ну а спонсорами фестивалю виступила ціла низка комерційних структур різних форм власності і громадських організацій. Спочатку на Дохьо під пильним і неупередженим наглядом президента обласної федерації «Сумо» Віталія Дегтяря відбулися сутички юних сумоїстів, вихованців відділень боротьби міських дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубу «Веселий богатир» заслуженого майстра спорту Світлани Саєнко. Три вікових групи, загалом 10 вагових категорій, цілий фейерверк захоплюючих сутичок, переможцями у яких не завжди ставали дужі і факторні. Сумо, знаєте, воно як схід, звідки пішов цей вид боротьби, справа вельми тонка. Долю одного поєдинку вирішували хвилини напруженого протистояння, іншого – кілька стартових секунд. Тож переможцями серед тих, кому ще немає 7 років, стали Яків Морусь – 20 кілограмів, Роман Головко – 25, Назар Кузьмін – 30. У віковій групі 2009-10 років народження відзначилися Захар Чугай – 23 кілограми, Максим Янчугов – 28 та Іван Мотко – 30. У старших юнаків 10-12 років переможцями фестивалю стали Денис Борисенко – 32 кілограми, Микита Прилипко – 38, Данило Косенко – 45 і Микита Самошкін – вага до 60 кілограмів. А от бронзовий призер у вазі 45 Максим Солодовников ризикнув позмагатись за першість у абсолютній вазі, і ця напівавантюрна спроба увінчалася успіхом. Наступний вид фестивальної програми – дебютні для обласного центру та й Сумщини змагання з мас-реслінгу – народної якутської боротьби, який в Україні тільки-но набирає обертів популярності. У перетягуванні палки правила доволі прості. Той, хто виграв жеребкування, першим бере її до рук так, як йому зручно. Потім до цього долучається суперник, ну а потім звучить команда арбітра. Далі буває що завгодно, і треба бути готовим до будь-якого розвитку подій. Виграє той, хто аби перетягне суперника на свій бік, або висмикне палку з рук свого візаві. Кожна зустріч триває до 2 перемог одного з суперників. Цікавими були змагання у абсолютній категорії, які виграв 16-річний учень Сумської обласної гімназії для талановитих і творчо обдарованих дітей Богдан Пузина, який виграв 4 поєдинки за коловою системою. А завершували фестивальну програму змагання спортивних родин.
Тут і швидкість, і координація рухів з уважністю, і влучність, яку для перемоги мали продемонструвати і тато, і мамо, і наймолодший учасник сімейної команди. А всі разом за 5 хвилин мали намалювати картину про здоровий спосіб життя. У когось вийшов натюрморт, у когось пейзаж, а за великим рахунком вийшло у всіх, адже за кілька змагальних годин усі учасники відчули у своєму тілі той самий здоровий дух. Третє місце у змаганнях спортивних родин поділили родини бугрі і любителів спорту. Так вони себе позиціонували у стилі інкогнито. Срібним призером стали Горшкови, ну а перемога дісталася родині Фурманець – Юрію, Тетяні і Андрію. Додам, що організатори доклали максимум зусиль, аби жоден з учасників молодіжного фестивалю «У здоровому тілі здоровий дух» не залишив університетської спортивної зали без заохочувальної нагороди. Адже для більшості учасників таких змагань головне не перемога, а участь. Цими днями палат спорту «Локомотив» імені Григорія Кирпи першої української столиці прийняв матчі фіналу 4-х чемпіонату України з футзалу серед студентських команд. Футзалісти «Сумдиу» у напівфіналі зустрілися зі львівською політехнікою і залишили суперників поза фіналом, вигравши матч 5-2. У іншому напівфіналі команда Харківського національного університету імені Каразіна результативно 10-3 здолала спротив Івано-Франківського урагана КФВ. На цій же хвилі результативності харків'яни провели і фінал, вигравши у сумських політехніків 6-1. А бронзовим призером студентського чемпіонату України стали львів'яни, вигравши 2-1 у івано-франківців. Чемпіонат області з футзалу серед учнів вищих навчальних закладів 1-2 рівня акредитації відбувся наприкінці минулого тижня у північній столиці Сумщини – Шостці. Футзалісти Сумського коледжу харчової промисловості з 4 очками стали переможцями групи А. Команда господарів з хіміко-технологічного коледжу «Сумдиу» з такими ж 4 очками виграла групу Б. Матч за третє місце з рахунком 3-0 у команди політехнічного коледжу «Сумдиу» виграли учні Сумського коледжу харчової промисловості. А переможцем фіналу стала команда господарів, яка забила у ворота збірної Потивського педколеджу 4 сухих м'ячі. Охтирський нафтовик «Укрнафта» у домашньому матчі 29-го туру першості України з футболу у першій лізі, пропустивши на 22-й хвилині, завдяки голу Євгена Катеріна на 86-й, уникнув поразки у зустрічі з Балканами. А от Суми на полі ювілейного були биті чернігівською «Десною», пропустивши по м'ячу у кожному таймі. У першому зі штрафного, у другому з пенальті. Суми 12-ті, маючи 32 очки, нафтовик «Укрнафта» з 24 очками посідає передостаннє 17-те місце в турнірній таблиці. Наступної суботи обидві команди Сумщини гратимуть матчі 30-го туру на виїзді. Нафтовик «Укрнафта» проти краматорського «Авангарда», Суми з Балканами на Одещині. Вікторія з Миколаївки на Білопільщині, вигравши повторний домашній чвертьфінальний матч розіграшу Кубка України з футболу серед аматорів у Запорізького «Металурга» з рахунком 2-0, забезпечила собі вихід до напівфіналу кубкового турніру. На цій стадії суперником команди Артема Родіонова на виїзді 2 травня буде ВПК «Агро» з Шевченківський на Дніпропетровщині. Повторний поєдинок команди зіграють за тиждень в Миколаївці. У зв'язку з участю у кубковому матчі Вікторія пропустила календарний виїзний поєдинок аматорського чемпіонату України проти «Авангарда». А от лідер групи 2 румунський агробізнес ТСК завдяки голу Стецюка на 70-й хвилині святкував перемогу над «Чайкою» з Петропавлівської Борщагівки на Київщині, зміцнивши тим самим своє лідерство з 23 очками. Вікторія друга, відстаючи на 3 очки, маючи матч у запасі. Матчі 10-го туру команди групи 2 зіграють у суботу 28 квітня. Вікторія прийматиме «Чайку», а романчани – іншого аутсайдера – Чернігова. Футболісти Сумського державного університету у домашньому матчі 8-го туру студентського чемпіонату України приймали столичного «Легпрома» «Кнут» і забили у ворота киян 7 сухих м'ячів. Наступний суперник команди Сергія Песоцького – сумський «Снау», а заключним матчем у конференції «Центр Південь» для політехніків буде виїзний поєдинок з їхнім головним конкурентом у боротьбі за лідерство – КНТУ «Меркурієм».
Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець квітня 2018 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете також подивитись і на сайті ATV.Sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!